Ці соняшники проросли на місці, куди восени 2022-го влучила ракета С-300. Тут були токи, де зберігалась готова продукція – насіння соняшника, ячмінь та добрива. 250 тонн зернових, 70 тонн соняшника врятувати не вдалося, розповідає Анатолій Нікітін, співвласник сільгосппідприємства «Світ Агро» у селі Червона Долина Широківської громади. Чоловік розповідає, вперше територію підприємства обстріляли з артилерії влітку 22-го року. Комбайни були, трактори були, машини. Половина, десь на 50% все розбите. Склади були з зерном, соняшником. Ну, продукція вся почти була. Ми ж її продаємо весною обично, коли ціна є, але якраз попало так, що поля всі були засіяні, все згоріло. До повномасштабного вторгнення підприємство обробляло 2000 гектарів землі, розповідає Анатолій Нікітін. Нині 1500. Через те, що насіння зернових непридатне для використання, зараз вирощують соняшник. Почти всі поля вже обробили, засіяли. Ну, два поля під вопросом, там міни є. Так. Стараємося це підніматися, ставати на ноги. Ну, соняшник, і дасть Бог, будемо збирати. Якщо ще дощі пройдуть, то може і буде. А так, тяжело. І з посівом сім'ян вже немає, сімена треба шукати. Гроші на горючі кредит не дали, бо немає залога. Ми ж залог техніку ставили під кредит, а тепер... На сьогодні жодної допомоги у відновленні господарства не отримували, говорить Анатолій Нікітін. В сумі втрати підприємства фермер оцінює в 50 мільйонів гривень. Якщо зберемо сьогоднішній, хоч що то буде, розчитатися трохи з людьми і купити сім'ян зимних і сіяти. Через знищений врожай 22-го року бюджет громади зменшився на 60%. Це 3 мільйона гривень, говорить широківський селищний голова Сергій Пересунько. Той врожай, який був планувався на 22-й рік, він був весь знищений, тому що були постійні обстріли і озимі, звичайно, ніхто не збирав, комбайни не виїжджали в поле. Але коли припинились активні бойові дії, землекористувачі майже всі повернулися. На сьогоднішній день 70% землі обробленої у нас. Поки ситуацію врятувала державна субвенція, говорить Сергій Пересунько. Далі сподіваються на відновлення роботи фермерів та надходження до бюджету. До кінця року ми сподіваємося, що ми не дорахуємося відсотків 20. 40%, я думаю, ми все-таки до кінця року наженемо. Валентина Гурова, Юлія Філімон, Суспільне новини, Миколаївщина.